перший клас. Навчитися ви читати, рахувати і писати. Ну а поки ви маленькі, то сідайтеся звичайненько. Всі ось так. А я тут з краю. Зараз книжку почитаю. Слухайте все по порядку. Почали собі з рядка. В лісі грались та стрибали. Цілий день собі гуляли. А старий ведмідь Бурмило подивився на це діло. Звірів запросив на раду, і вирішила так громада школу лісову відкрити, щоб могли звірята діти в школі цій усі навчатись, розуму там набиратись. Про таке почувши діло, мами лісові зрадів. А звірята поготів, хто зрадів, хто не зрадів. Ой, ви чули новину? Ви про школу? Ну і ну. Кажуть, школа – це незвична, надсучасна, ще й музична. Викладатимуть у ній зоопарку вчителі. І ведмежу мову вчити будуть в школі наші діти. Треба швидше поспішати наших діток записати. Ні, я не хочу, я боюся, до чого я так навчуся? Сить, ця школа непроста, спеціалізована. Вчать читати і писати, уяви собі, співати. І що, я стану тепер артистом? Може, навіть і солістом.
школа – це ваш другий дім. Дисципліна над усе. Що ж, на цьому певно все. А тепер я вас, панове, всіх запрошую до слова. Ми усіх-усіх вітаємо. Гарно вчилися, бажаємо. О, вже кличе на урок. Всіх весело, наш дзвінок. Пішов.
Всі відпустять, і тоді ми гуляємо собі. Якщо знов дзвонить дзвінок, починаємо урок. Приготуйтеся, звірята, всі сольфеджіо вивчати. До ре мі фа соля сі заспіваємо усі. Заспіваємо на ре фа ля, з нами небо і земля. Сонце, гори і діброви, дощ маестро кольоровий. Мова.
Ой, який
хороші діти, і їм нічого робити. Всі нудьгують, зіхають. Що ж, нехай собі дрімають. Я приспати їм зумію, сон солодкий їм навію. Що? Заснули? Ой, маленький, хрупите ви так гарненько. Аж тремтить зелене листя. Це ж угор мені солісті. Будете мені співати? Ой. Що ж, і я поспів із вами. Із новими хлопинами. Ой, біда. Та ще яка, усідала пропака, міцно сплять, не розбудити. Що ж мені тепер робити? Заведе м'яткий цей спів і в країну хлопунів. Пропадуть, закам'яніють, вибратися не зуміють.
Адже грає, друже, гайда зна, познайомись з вчителями, на уроках буде вчитись, на перервах веселитись. Дуже вдячна вам, звірята, та у мене справ багато, треба всіх розвеселяти, гратися, пісень співати. А ви ідіть і гарно вчіться, на уроках не лініться, на перервах не сидіть, не сумуйте і не спіть. Як найдовше друзі ми, залишайтеся дітьми.